Новини до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. Ми вітаємо вас. І зараз анонс першої частини програми. Епіцентр у пожежі. У Хмельницькому супермаркеті відбулися навчання з евакуації. Цвинтар навпроти смітника. Сусідство із полігоном твердих побутових відходів призводить до засмічення кладовища у Ярмолинцях. Медики є, декларацій немає. 7 центрів первинної медико-санітарної допомоги області ще не підключені до системи електронного здоров'я. Майже сотню працівників сьогодні евакуювали із гіпермаркету «Епіцентр», що в Хмельницькому. Так, рятувальники спільно з персоналом торговельного центру вчилися, як діяти під час пожежі. В області, нагадаю, тривають позапланові перевірки закладів масового перебування людей. Працівники обласного управління ДСНС обстежують стан автоматичної системи протипожежного захисту, справність аварійних виходів. Чи знайшли порушення в епіцентрі, розповість Юрій Курочка. За легендою, загоряння сталося в одному із складських приміщень гіпермаркету. Співробітники торговельного центру викликають рятувальників. Продавець Богдан Гудебський під час тренувань виконує роль потерпілого. Якщо бачимо пожар, тушимо ряди, ну і чекаємо вже приїзду пожарних. Кожного тижня практично нам розповідають, в разі чого які дії можуть нас частіше всього бути, то розповідають, яка що робити. Одночасно із рятувальниками до торговельного центру приїжджають медики швидкої. Лікар Лариса Губенко надає потерпілим першу медичну допомогу. Це є опіки, це є порушення дихальної системи, тому що йде отруєння газами і різними продуктами горіння. Це є отруєння чадним газом, можна сказати. В першу чергу це є налагодження і подача кисню. На дворі надзвичайники розгортають командний штаб. Сюди надходить оперативна інформація з місця пожежі. Рятувальник Андрій Толмачов координує роботу колег. Тут ми визначаємо, де яка загроза найбільше виникає, і приймаємо рішення із гасіння пожежі та врятування людей. Торгові та складські приміщення торговельного центру розміщуються на площі 23 тисяч метрів квадратних, розповів інженер з охорони праці та пожежної безпеки гіпермаркету Юрій Ткач. Одночасно тут можуть перебувати більше тисячі людей. Може бути 1200 до 1500 людей одночасно. Це по всій території разом з другим поверхом. Питання між грішми і вартістю якихось заходів тут не стоїть. Обов'язково безпека і те, що потрібно для безпеки людей. За попередніми результатами протипожежні системи у гіпермаркеті перебувають в задовільному стані. Підсумував навчання начальник першого державного рятувального загону ДСНС України в Хмельницькій області Олександр Свірчук. Об'єкт обладнаний протипожежними системами, пожежний кран комплектів в кількості 128 штук. По периметру будівлі розміщені пожежні гідранти в кількості 6 штук. По перших ознаках знаходяться в задовільному стані. Більш детальніша перевірка об'єкта згідно графіка буде проведена в цьому році. Ну і всі результати ми повідомимо додатково. Позапланові перевірки закладів масового перебування людей в області розпочалися 2 квітня і триватимуть 3 місяці. За цей час надзвичайники планують обстежити 1500 об'єктів. Юрій Курочка, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. Сонячну електростанцію потужністю до 15 мегаватт планують збудувати на території Хмельницької атомної електростанції. Про це повідомила керівник групи інформації прес-служби ХАЕС Жанна Костенко. За її словами, нині розробляється техніко-економічне обґрунтування цього проєкту. Після його затвердження у Кабміні стануть відомі вартість і строки будівництва сонячної електростанції. У фінансовому плані «Енергоатому», котрий був прийнятий урядом 4 квітня, передбачено виділення майже 4,5 мільйонів гривень кредитних коштів на розробку проєктно-кошторисної документації об'єкту, сказала Жанна Костенко. Сусідство із полігоном твердих побутових відходів призводить до засмічення кладовища у Ярмолинцях. Так вважає уродженка райцентру Зоя Бистрицька. Жінка каже, розташована через дорогу від цвинтаря сміттєзвалища, слід було б перенести в інше місце або законсервувати. У місцевій селищній раді таку пропозицію вважають недоцільною. Світлана Поробок далі. Кладовище в Ярмолинцях розташоване через дорогу від сміттєзвалища. Коли дме вітер, сміття з полігону летить на цвинтар, розповідає уродженка Ярмолинць Зоя Бистрицька. Таке сусідство не має бути, що воно нелогічне, що воно страшне. І взагалі, коли ми задумуємося, що ми люди, і місце, де покоються наші близькі, сусідствує сміттєзвалищем, це парадоксальна річ. Через це велике прохання звернути на цю скаргу увагу і по можливості законсервувати сміттєзвалище
і, можливо, перенести його десь на якийсь інший шматок землі. Кладовище на цьому місці утворилося в 1992 році. Полігону твердих побутових відходів більше півстоліття, каже Володимир Пенелюк. Він працівник Ярмолинецького комунального підприємства, прибиральники кладовища і сміттєзвалища. Чоловік розповідає, роботи йому додалося, відколи громадяни почали використовувати поліетиленові пакети. Кожен день я збираю мусор. Кожен день. Вітер сильний, відси з цієї сторони. То постійно 3-4 мішки назбираю, постійно. А салфанчики, вони вітер розвиває, я його збираю. Володимир Пенелюк вважає, проблеми, що сміття летить на кладовище, можна розв'язати єдиним способом. Прибирати, постійно прибирати. Жителька Ярмолинць Наталія в сусідстві кладовища з полігоном проблеми не вбачає. Ми часто ходимо, прибираємо, то біля нас немає. Хто не ходить, там є. Полігон десь теж мусить бути. В нас селище кудись мусять вивозити сміття. Це за межами селища і воно має бути десь. А те, що кладбище напроти, ну так склалося. Селищний голова Віктор Хоптяр каже, за останні 5 років до нього чи інших представників селищної влади ніхто не звертався ні зі скаргами, ні з пропозиціями щодо перенесення сміттєзвалища. Раніше, розповідає, такі звернення були і на них відреагували. Целофан летів, якщо вітер це. Ми, звичайно, вжили певних заходів. Одного року виділили певну суму коштів, плитами загородили сміттєзвалище, і потім на слідуючий рік ще один транш, ще по боках загородили залізобетонними плитами. На встановлення двометрового бетонного паркану в 2013 році селищна рада виділила 300 тисяч гривень, каже директор Ярмолинецького комунального підприємства Сергій Гурбуляс. Загорожа частково розв'язала проблему. Раніше були проблеми, коли не було обгороджене сміттєзвалище. Зараз вже років 3-4, як ми обгородили, фактично то, що десь вітер подув, ми стараємося зразу його забрати. Жалоб і таких звернень фактично не було. Полігон, каже Сергій Грубеляс, переносити в інше місце недоцільно. Його щотри місяці рекультивують, і місця для відходів тут вистачає. У день сюди привозять близько 50 кубічних метрів непотребу. Тож сміттєзвалище, говорить комунальник, прослужить ще років 30-40, підтверджує це і селищний голова. У нас немає таких великих об'ємів сміття. Директор комунального підприємства каже, поліетилен не перетворився б на проблему, якби в Мотлусі не коперсалися без хатки. Та заборонити їм це незаконно. Селищний голова вважає, проблему частково розв'язало б сортування сміття. Та в Ярмолинцях немає охочих посісти ці робочі місця. Світлана Поробок, Володимир Паламар, новини Поділля Центр. Тариф на вивезення сміття у Хмельницькому може зрости. Комунальне підприємство «Спецкомунтранс» зараз проводить розрахунки нової ціни, повідомив його директор Владислав Кривенчук. Інформацію про намір змінити тариф оприлюднили і на офіційному сайті Хмельницької міської ради. Згідно з цим повідомленням, мешканці багатоповерхівок, де є сміттєпроводи, платитимуть за вивезення побутових відходів 11 гривень 88 копійок у місяць за кожну прописану у квартирі людину. Зараз ця сума становить 7 гривень 27 копійок. Ті, хто користується сміттєвими контейнерами на майданчиках загального користування, замість нинішніх 8 гривень 45 копійок, сплачуватимуть 14 гривень 11 копійок. Щонайменше на 5 гривень зросте тариф і для жителів приватного сектору. За словами Владислава Кривенчука, ці розрахунки попередні і можуть змінитися. Остаточну вартість нового тарифу на вивезення сміття хмельничанам повідомлять 26 квітня. Очільник спецкомунтрансу каже, що причиною переглянути діючий тариф стало підвищення мінімальної заробітної плати і зростання ціни на паливно-мастильні матеріали. Один з 28 центрів первинної медико-санітарної допомоги області нині підключені до системи електронного здоров'я, через яку реєструють угоди з лікарями. 7 центрів – це Білогірський, Волочиський, Наркевицький, Меджибіський, Полонський, Чорноострівський та Нетішинський – до системи не підключені через те, що не змінили свій статус з комунального на автономний, роз'яснює головний спеціаліст Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Ольга Трач. Це означає, що підписувати декларації з лікарями жителі цих райцентрів та громад не можуть. З вступом в дію реформи заклади повинні перереєструвати, змінити свій статус. Вони повинні стати автономними закладами, тобто стати не комунальними закладами, а комунальними некомерційними підприємствами. Вони почали змінювати свій статус і вони ще не отримали ліцензію вже на новостворений заклад. Тобто на комунальне некомерційне підприємство у них ще немає ліцензії. Тобто вони в процесі оформлення цих статутних документів та ліцензій. А щоб зареєструватися в систему електронного здоров'я, потрібна обов'язкова умова – це наявність ліцензії на медичну практику в будь-якому закладі охорони здоров'я.
Ви дивитеся новини. Про що йтиметься в їх другій частині – далі в анонсі. У Хмельницькому порахують пасажирів. Впродовж тижня у місті відстежуватимуть пасажиропотік у громадському транспорті. Екскурсія у майбутнє. У Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва відкрилась виставка світлин «Київ-3018». Прогулянки із двохколісним другом. Завтра в обласному центрі відкриють велосезон 2018. Тіло молодшого сержанта 80-ї бригади Едуарда Слободяна перепоховають завтра, 14 квітня, у Кам'янці-Подільському на Алеї Слави. Як повідомила керуюча справами міськвиконкому Яна Мельничук, прощання з бійцем відбудеться у будинку офіцерів з 11 до 12 години. Нагадаю, з вересня 2014 року Едуард Слободян вважався зниклим безвісти. Як з'ясувалося, чоловік загинув у бою біля села Цвітні Піски Луганської області. Був похований у Старобільську. Ідентифікували його за експертизою ДНК. Відзавтра і до 20 квітня у Хмельницькому рахуватимуть пасажирів у громадському транспорті. Про це повідомив начальник управління транспорту і зв'язку Хмельницької міської ради Сергій Шепорев. За його словами, на всіх маршрутах тролейбусів та автобусів перевірятимуть кількість пільговиків, обсяги пасажиропотоків та виконання графіку перевезень. Вивчатимуть і попит хмельничан на ті чи інші маршрути у новій транспортній системі. Такі обстеження пасажиропотоків у Хмельницькому проводять раз на рік. Востаннє працівники управління транспорту і зв'язку досліджували перевезення у травні минулого року. Результати комплексного обстеження передадуть в управління економіки міської ради для оптимізації маршрутної системи та удосконалення пасажирських перевезень. Додаткові автобуси курсуватимуть у поминальні дні до хмельницьких кладовищ. Про це повідомив виконуючий обов'язки начальника управління транспорту Хмельницької міської ради Сергій Шепорев. У неділю 15 квітня додадуть 7 одиниць транспорту. На 15 квітня в нас буде продовжено рух всього громадського транспорту, який курсує до зупинки Катіон до кладовища Шаровички. Крім того, буде додатково задіяно 6 великогабаритних автобусів, також які будуть курсувати від зупинки Катіон до Шаровичка, кладовища Шаровички. І буде додатково працювати 32-й маршрут і, скоріше за все, буде ще додатково один автобус саме на кладовищі мікрорайоні Раково. 40-річна жінка сьогодні загинула в аварії поблизу села Довжок Кам'янець-Подільського району. Як повідомила начальник сектору комунікації Національної поліції області Інна Глега, аварія сталася близько 7 ранку на трасі Житомир-Чернівці. За її словами, водій іномарки перевищив швидкість, автівка з'їхала у кювет і перекинулася. Пасажирка автомобіля, 40-річна кам'янчанка, загинула на місці аварії. Наразі правоохоронці з'ясовують обставини ДТП. Продовжуємо випуск. Київ 3018. Під такою назвою у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва відкрилася виставка світлин. Це авторський проєкт київського фотохудожника Олександра Ляпіна. В експозиції 40 робіт про майбутнє Києва через 100 років. Те, що на фотографії, це є конкретна ситуація. Ця дівчинка підійшла до мене і спитала, чи не бачив я її батьків. Я кажу, не бачив. А потім вона нахилилась до мене і говорить, а вони роботи. А ти, питаю, робот? Ні, я не робот. І пішла. На думку автора, ця виставка – привід поспілкуватись про наше майбутнє. І вона передає особливий меседж. Тут зрозумілий меседж. Від нас нічого не залишиться. Якщо ми й далі так будемо жити, я маю на увазі те, в що перетворюється наша цивілізація. Вони бачать плями, вони закривають частину того, що є, розповзаються. Вони ніби симпатичні, посміхаються, а насправді вони достатньо хижі. На світлинах персонажі трансформуються у різні стани, форми і субстанції. При роботі, зізнається автор, поєднав цифровий фотоапарат, плівковий і, стверджує, біологічний. Під ним розуміє себе. Це дещо нове в експозиційній політиці музею, говорить хмельницький фотограф Костянтин Жданов. Вона є креативною, вона є незвичайною. От за 8 років це перша у нас така виставка, така техніка виконання. Треба бути доволі вільною людиною, щоб робити такі фотографії і вийти вже на певні висоти розуміння фотомистецтва. Хмельницька мистецтвознавиця Лариса Чернова вбачає у цих роботах демонстрацію внутрішніх страхів. Виставка насправді дуже цікава, тому що вона незвична. Побачила, що це насправді постмодернізм.
тому що тут використано елементи чи стилістику і наївного мистецтва, і дитячого мистецтва, і сюру, сюрреалізму. Але в кожній конкретній фотографії от привертає доросла ідея і таке ніби дитяче, да, оформлення. Переглянути експозицію київського фотографа Олександра Ляпіна «Київ-2018» можна буде до 5 травня. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. Проєкт оновленого кінотеатру імені Тараса Шевченка презентували у Хмельницькому. Концепцію розробляли громадська ініціатива «Про простір», Агенція розвитку міста та Хмельницька міська рада. Враховували при цьому і пропозиції хмельничан, каже директорка Агенції розвитку Хмельницького Леся Герасимчук. Згідно з проєктом, кінотеатр перетвориться на комплекс, де будуть кафе, сувенірні лавки, два мобільні кінозали і скляна мансарда. За словами Лесі Герасимчук, кінотеатр імені Шевченка буде впізнаним, але отримає більш стильний вигляд. Коли втілять проєкт і у скільки він обійдеться бюджету міста, поки що невідомо. Наявний кінозал він є дуже великий і не відповідає тим вимогам. То, можливо, один кінотеатр буде, кінозал буде більший, інший більш-менший. І буде простір громадський, який буде використовуватися як коворкінг-центр. Якщо ми говоримо про кафе, то ми не відмовляємося від того, що потрібно заклади громадського харчування, але вони теж мають вписуватися у цю концепцію, бути частиною цього відкритого громадського простору. Це все буде в єдиному стилі. Завтра у Хмельницькому відкриють велосезон 2018. Як розповів велоактивіст з Агенції сталого розвитку «Астар» Сергій Толстіхін, реєстрація учасників заїзду розпочнеться з 14-ї години біля кінотеатру імені Тараса Шевченка. О 14:20 колона стартує. Через Старокостянтинівське шосе та вулицю Зарічанську велосипедисти повернуться до кінотеатру, де буде влаштовано велосвято. Присутність дітей до 14 років можлива лише у супроводі дорослих, підкреслює Сергій Толстіхін. Учасникам заїзду на фініші обіцяють конкурси та подарунки. Як і кожного року, велоактивісти, ми запрошуємо всіх жителів міста на офіційне урочисте відкриття велосезону, яке відбудеться 14 квітня о 14 годині, початок біля кінотеатру імені Шевченка. Родзинкою цьогорічного заїзду буде те, що він буде відбуватися спільно з патрульною поліцією. На фініші буде безліч цікавих подарунків. Фактично, кожен, хто прийде, отримує якийсь подарунок, будуть цікаві конкурси. Тому запрошуємо виймати своїх залізних коней з стаєнь, чистити їх і приїжджати на наш велозахід. Для Дерев'янської збірної в складі Ірини Чорної та Ольги Мельник розпочався відбір на чемпіонат Європи з пляжного волейболу. Про це розповіла їх тренер Юзефа Слівінська. На першому відбірковому старті чемпіонаті України серед спортсменів віком до 19 років дерев'янки посіли друге місце і підтвердили звання кандидата в майстри спорту. У фіналі вони поступилися команді з Чорноморська з рахунком 1-2. Попереду дуету з Хмельниччини залишається ще три змагальних тури. Якщо дівчата увійдуть там у трійку фіналістів, то представлять Україну на континентальній першості, розповіла Юзефа Слівінська. В цьому році Україна буде приймати чемпіонат Європи до 18 років в місті Харкові летній місяць. Дуже хочеться, щоб федерація включила наших дівчат в основну команду. Зараз буде в Одесі до 20, ще будуть до 18. В всіх цих турах нам треба підтримати себе хоча б в трійку, не нижче заходити. Тоді ми будемо мати право виступати від держави Україна на державній основі, а не за свій рахунок. Завтра Хмельницьке Поділля зіграє вдома з Вінницькою Нивою В. Матч відбудеться в рамках 22-го туру 2-ї ліги Чемпіонату України з футболу. Стартують команди о 15-й годині на місцевому стадіоні Поділля. Після 21-го туру змагань хмельничани перебувають на передостанній 9-й позиції в своїй групі. Їх суботні опоненти з Вінниці посідають там 4-те місце. Ще один професійний клуб Хмельниччини – Волочиський агробізнес – наступний матч у чемпіонаті України серед команд 2-ї ліги зіграє в понеділок зі Стрийською Скалою зі Львівщини. Матч відбудеться на Хмельницькому стадіоні Поділля о 17-й годині. Нагадаю, агробізнес нині лідирує в групі А чемпіонату України з футболу. На цьому ми завершуємо випуск. Дякуємо вам за увагу. Гарних вихідних!